Доброго здоров'я! Мене звати Костянтин Ігначук і це мій інформаційний закуток «Ото таке». Сьогодні 30 травня 2022 року. Починаємо. Перша новина, про яку мені хотілося поговорити, сталася іще в п'ятницю, 27 травня, але вона надто важлива, щоб її просто так оминути увагою. Що ж відбулося? Саме в цей день відбувся собор Української православної церкви Московського патріархату. Це відбулося у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Головував там особисто предстоятель УПЦ МП Онуфрій. Що ж такого сталося? В заголовках це звучить мало чи не як УПЦ МП відокремлюється від Руської православної церкви. Але давайте не поспішати з висновками. Давайте крок за кроком розберемося, що сталося. По-перше, початково це не мав бути собор церкви, це було таке якби збіговисько духовенства і пастви, де вони мали обговорити, що відбувається з країною, з вторгненням, з церквою на цьому тлі, і вирішити, що їм робити. І по ходу вже цього зібрання учасники проголосували про те, щоб це став собор. Тобто вже як офіційний орган, який може ухвалювати рішення. І цей собор, опускаючи подробиці, засудили агресію, ясно, засудили митрополита Кирила Гундяєва, голову Російської православної церкви, і, власне, проголосили про незалежність від РПЦ. Але якщо вчитатися в документи, які опубліковані з цього собору, то вони якось так дуже розпливчато сформулювали свою позицію, що вони внесуть в статут церкви зміни, які, власне, підкреслять їхню незалежність від Руської православної церкви. Але якщо подивитися статут Української православної церкви Московського патріархату ще за 1990 рік, то там теж стверджується, що УПЦ самостійна і незалежна від РПЦ. То що ж, власне, відбулося? Ніхто толком не знає, тому що ніхто поки що не бачив, які саме зміни вносяться в статут УПЦ МП. За деякими даними, із статуту справді прибирається будь-яке згадування РПЦ. Але цього, в принципі, замало. Тож ми тільки можемо судити вже по факту, коли будуть відомі ці зміни, що відбулося насправді. Чи справді це було справжнє відокремлення УПЦ МП від Московського патріархату, чи це такий своєрідний політичний маневр. З чим маневр пов'язаний? Справа в тому, що з початком агресії деякі приходи почали переходити в ПЦУ, Православну церкву України, через свою незгоду з позицією, точніше сказати, з мовчанням Української православної церкви Московського патріархату. І, власне, крок на незалежність, оцей рух на незалежність, він продиктований не духовенством, він продиктований паствою. Під натиском прихожан, власне, Онуфрій і його прихильники були змушені проголосити цей собор і оголосити про відокремлення від Москви. Крім того, на адресу Московського патріархату звучало багато звинувачень у колабораціонізмі, у підривній діяльності, у шпигунстві, у наданні церков як сховищ для зберігання зброї і так далі. І це дуже серйозні звинувачення, до яких ми повернемося трошки пізніше. Але якщо відокремлення буде справжнім, а не тільки декларативним, аби заспокоїти людей і якимось чином призупинити процес відділення приходів від УПЦ МП і перехід до Православної церкви України, то в такому разі
УПЦ МП постає в дуже цікавій ситуації, а саме неканонічній ситуації. Приблизно в тих самих умовах, в яких опинився свого часу Філарет, відділивши частину церкви, яка стала називатися УПЦ КП, Українська Православна Церква Київського Патріархату. І що ж тепер робити Онуфрію? Єдиний в цьому випадку тоді буде шлях – це на приєднання до ПЦУ. Це не простий шлях, простіше сказати, але це дуже складний процес, там є дуже багато підводних каменів, але що дає підстави для оптимізму, це те, що з боку Московського патріархату і з боку ПЦУ заяви про неможливість діалогу, вони вже не такі різкі. Вже немає таких дуже радикальних взаємних звинувачень і так далі. Тобто сама ймовірність діалогу, вона вже є. І це дуже позитивний сигнал. Будемо сподіватися, що наміри УПЦ МП справжні, що це не декларативний крок на від'єднання був, і що тепер, нарешті, Українська Православна Церква таки стане єдиною, соборною і об'єднуватиме всіх православних України в одній помісній православній церкві. Друга новина пов'язана з багатостраждальним островом Зміїний. І за повідомленнями сайту Defense Express стало відомо, що на цей острів рашисти перекидають РСЗВ – реактивні системи залпового вогню, «Град» та «Торнадо». В зв'язку з чим виникає дике питання, що вони там роблять, оскільки Зміїний – це маленький острів посеред води, а РСЗВ – це системи, які покликані боротися з піхотою на відкритих площинах. Тобто, куди вони мають стріляти? По якій піхоті? І в зв'язку з цим виникає тільки один варіант, що ці системи туди перекинули тільки для того, аби стріляти по цивільних кораблях. Уявіть масштаб цинізму. По цивільних кораблях. Зокрема, по тих, які намагатимуться, наприклад, з Одеси перевозити українське зерно. Про те, що рашисти готові на такий крок, говорить те, що нещодавно вони погрожували з одному із кораблів, який йшов із румунського порту. І вони погрожували відкрити по ньому вогонь. Тобто рашисти на це готові. І саме для того туди перекинули системи реактивного вогню. І в разі, якщо з Одеси будуть намагатися вивезти зерно, вони будуть із цих систем лупашити по цивільних беззахисних кораблях. Про що це говорить? Це говорить про те, що Путін обрав свідомий шлях на шантаж, на залякування. Він вирішив розіграти карту зерна. Якщо ви не в курсі, я коротко спробую пояснити, в чому тут камінь спотикання. Справа в тому, що Україна і Росія – це одні із найбільших експортерів зерна в світі. І не тільки зерна, взагалі продовольства. Серед експортерів зерна Україна взагалі на 4-му місці. І загалом наші дві країни по калоріях покривали 13% всього раціону планети. З одного боку, через війну і санкції Росія не може експортувати свою продукцію, з іншого боку, через війну і блокування морських шляхів і окупації частини території Україна не може експортувати своє зерно. І дуже багато країн зараз опиняється на межі голоду. Ми бачимо, що Путін в такому разі піднімає ставки, і перекидання реактивних систем залпового вогню на острів Зміїний саме про це і свідчить.
Ну і третя тема, на яку мені хотілося б поговорити, це відповідь на запитання, яке залишила користувачка під ніком Тетяна Смірнова під попереднім відео. Я не буду зачитувати повністю цей коментар, він доволі довгий і емоційний, але він зводиться приблизно до того. Вона припускає, що затримки із постачанням західної зброї пов'язані з тим, що українська влада нібито не збиралася боротися проти Росії, вони були готові здатися з самого початку, але спротив українського народу змусив їх перевзутися в стрибку і почати якось діяти, просити Захід про зброю. І ще й на додаток згадала про українського дипломата, який хамив Німеччині. Спробую поступово, крок за кроком, попунктно відповісти на всі ці запитання. Насамперед хочу зауважити, я не люблю Зеленського і не голосував за нього. Але мова зараз не про це. Мова про те, хто, де і коли знаходиться на своєму місці. Давайте згадаємо дуже популярного досі політика, якого дуже часто люблять в Україні наводити як приклад. Це Вінстон Черчилль. Він безумовний лідер британської нації під час Другої світової війни. Він людина, яка надихнула націю на спротив. Але ви знаєте, скільки Черчилль зробив за свою кар'єру помилок? Ви знаєте, скільки в нього було фіаско і провалів? Почитайте його біографію. Зокрема, коли він очолював адміралтейство, у нього були кілька просто жахливих, катастрофічних фіаско. Як військовий стратег він був ніякий, але от як лідер нації був однозначно одним із найкращих. Так от, що стосовно Зеленського. Я впевнений, що у Зеленського маса недоліків. Але в даний момент часу, в даному етапі, в тих умовах, в яких ми опинилися, Зеленський знаходиться на своєму місці і робить те, що потрібно. Він надихає. Він надихає людей, він надихає Захід нас підтримувати. І головне, він залишається на своєму робочому місці. Один із головних факторів, який дозволив вистояти нам в перші тижні війни, це те, що Зеленський з командою не втік із Києва. А ви вже добре знаєте, і не тільки зі слів українських політиків, але й західних, те, що в перші ж дні Зеленському запропонували вилетіти за кордон. Йому пропонували притулок в Сполучених Штатах, Великобританії, да в будь-якій країні, яку б він захотів би. Всі вже були готові, що от він уїде, це буде уряд в екзилі, який буде там десь керувати здалеку, писати маніфести. От. Росія швидко поглине Україну за 72 години, як багато хто передрікав, і на тому буде кінець. От. Українці будуть там собі тишком-нишком вести якусь партизанську війну, яка, можливо, колись там і затихне тихенько. Але він цього не зробив. Хоча мав всі шанси. Йому давали літак, давали притулок. На, будь ласка, чувак, тікай. А він не втік. І за це моя особиста шана цій людині. Що стосовно озброєння. Буде неправдою казати, що українська влада не просила важке озброєння до початку війни. Всі чекали, що якщо буде збройний конфлікт, то Україна не витримає, що вона за 72 години максимум здасться. І, власне, подивіться навіть на ту зброю, яку нам таки погодилися постачати. Це джевеліни, енлау, там, стрілецька зброя і так далі. Що це за зброя? Це зброя для партизанської війни. Західні союзники чекали, що, можливо, максимум, що буде це чинитися спротив у містах, ну і такий партизанський рух буде. Тобто це зброя, яку може переносити одна людина. Навіщо давати важке озброєння, якщо шансів немає, якщо країна програє? А країна не програла. І країна огризається, і успішно. І ми зупинили ворога тим, що у нас було на той момент без серйозної західної зброї, тільки з гранатометами.
ну і там пару машин і таке решта. Ну це насправді в умовах війни це таке крапля в морі. І далі оцей світогляд, ця філософія підтримки західними союзниками України почала змінюватися на очах. Ви, напевно, вже знаєте, що Сполучені Штати погодилися передати Україні реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». Це одні із найсучасніших на даний момент в світі. Я сьогодні говорив з воєнним експертом Михайлом Самусем, інтерв'ю з яким незабаром з'явиться на YouTube каналу ICTV, так що подивіться, там дуже цікава розмова вийшла. Так от, він казав, якщо собі уявити, якщо мене б спитали 3 місяці тому, чи ми отримаємо РСЗВ «Хаймарс» від Сполучених Штатів, я б однозначно сказав ні. Тому що це найсучасніша зброя. А американці взагалі-то не дуже люблять ділитися своїми ноу-хау навіть зі своїми найближчими союзниками. А тут вони ухвалили таке рішення віддати нам ці системи. Там ще є питання з тим, які ракети вони нададуть, але саме по собі ці системи дуже круті. І вони, якщо РСЗВ радянського зразка, вони працюють по квадратах, от вони визначили район, і вони його поливають вогнем, то «Хаймарс» вони працюють по точках. Визначаються координати, точні координати, і ракети летять саме туди. І це в рази збільшує точність і ефективність цих систем. Те саме можна сказати про гаубиці. От зверніть увагу, що робили наші західні союзники з самого початку, коли вони вже зрозуміли, що ми не програємо. Вони шукали для нас по всьому світу радянське озброєння. В той самий час, як той же Резніков, як Зеленський просили у західних союзників: дайте нам натівську зброю. Дайте нам сучасні гармати, гаубиці, танки. Чому? Чому це так принципово? От уявіть собі, по-перше, це точність. На що може вказувати точність? Для виконання приблизно однієї тієї самої задачі, я от на днях почув цифру, рашистам потрібно від 30 до 50 снарядів, а нашим 6 для виконання однієї тієї самої задачі. Я думаю, з сучасними гаубицями і 3 буде достатньо. Перший пристрілочний, другий на ураження, третій контрольний, як то кажуть, в голову. Так, ми маємо величезну підтримку зі всіх країн НАТО і не тільки. До нас надходять оці от славнозвісні гаубиці М777 американські, 155-й калібр. До нас надходять гаубиці Цезарь французькі, 155-й калібр. До нас надходять ті ж американські САУ, самоходні артилерійські установки М170, якщо не помиляюсь, 155-й калібр. До нас вже прийшли САУ «Краб» з Польщі, 155-й калібр. Вони все уніфіковані. Присилаються постріли до одного типу, і їх можна розподіляти по різних частинах. Хоч до САУ, хоч до гаубиць, хоч куди. І це значно спрощує логістику і полегшує роботу нашим військовим. Так що ствердження, що українське керівництво не збиралося просити важке озброєння у західних союзників, це не відповідає дійсності. Що стосовно питання евакуації, це теж звучало в питанні, що не була провалена евакуація. Ну, по-перше, евакуація – річ дуже складна. І евакуйовувати населення до початку бойових дій, ну, це проблематично. Згадайте, як люди реагували на карантинні заходи, коли здавалося, ну, у нас же ж ніхто не хворіє, навіщо нам карантинні заходи? Да? Тобто це парадокс. Якщо прямо зараз тобі на голову нічого не падає, чого ж тікати?
Все ж класно, все ж нормально. Спробуйте переконати людей, що їм треба кинути все їхнє майно, житло, все життя, кинути роботу і їхати кудись через гіпотетичну ймовірність війни. Та, у нас тут 8 років вже війна, і нічого ж не було, нічого не прилітало. А от коли вже почалося, от тоді вже було пізно. І в таких умовах робити евакуацію дуже складно. Чому не чекали, що буде напад? Це теж дуже важливе запитання. Справа в тому, що всі дані і здоровий глузд вказували на те, що нападу не буде. Парадокс, правда? Ми вже неодноразово говорили про те, що Путін знаходиться у своїх ілюзіях, що він побудував свій альтернативний всесвіт, в який він повірив, і на підставі цих даних він ухвалив рішення про напад. Справді так воно і є. Ми ж не могли потрапити в голову Путіна і уявити собі, що він думав, що його будуть в Харкові, в Маріуполі, в Херсоні, в Києві зустрічати з квітами. А він собі про це думав. Він був впевнений, що 72 години вистачить. Можливо, там Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, вони будуть впиратися. То може вони йому і не потрібні. Відрізали б Україну по Дніпро, а там уже хай ті западинці розбираються самі з собою. Але не вийшло. З іншого боку, розвіддані вказували на те, що ворог не готовий до нападу. Я говорив про це з Резніковим. І він казав, що так, я неодноразово виступав і на трибуні Верховної Ради, і в пресі, і писав в соцмережах про те, що за даними нашої розвідки ворог не сформував ударні групи для наступу. І так воно і було. Але напередодні наступу росіяни в оперативному режимі військово-транспортними літаками зуміли швидко перекинути великі масиви військ і сформувати ці ударні групи буквально за ніч. Вони цьому вчилися роками і навчилися. І це для нас жорстокий урок, який ми маємо на майбутнє засвоїти. І насамкінець про нашого дипломата, який хамив німцям. Напевно, мова йшла про Андрія Мельника. Це наш надзвичайний повноважений посол України в Німеччині. Він справді буває різкуватий в своїх висловах, але чи це через його неграмотність чи некомпетентність? Я би так не сказав би. З одного боку, можна висловлювати дипломатичне занепокоєння і так далі, як це люблять західні політики. А можливо, інколи варто і загнути слівце, щоб дійшло. Це звучить різко, грубовато, але у нас війна. Тут не до толерації. І недосвідченим Мельника я би теж не назвав. Це дуже досвідчений дипломат. Між іншим, з 2007 по 2012 роки він був генеральним консулом України в Гамбурзі. Так що Німеччину він знає дуже добре. А надзвичайним повноважним послом України в Німеччині він став в 2014 році за Порошенка. І досі лишається послом України в Німеччині. Так що він дуже досвідчений дипломат і багато зробив для розвитку відносин між Україною та Німеччиною. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дякую, хто додивився цей випуск до кінця. Дякую за запитання. Залишайте їх під цим відео в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, віримо в наших захисників, допомагаємо армії. Все буде добре.